Береза, липи та каштани – багаторічні дерева по вулиці Гожулянській обнесли парканом. По один бік від них дорога, по інший – кіоски та п'ятиповерхівка. Її мешканці – пенсіонери, які живуть тут по 45 років, у відчаї. Ми садили ці дерева, щоб якось нас захищали. Нас ніхто не запитує. Раптом ми стоїмо ранком, дивимося, тут стоять оці забори, загорожі. Коли виявляється, тут повинно щось будуватися. Ми виясняємо, це має будуватися, тут оцей магазин. Нас ці дерева захищали скільки там років. Тепер вже їх будуть зрізати, бо будуть продавати горілку. Полтавці кажуть, незабаром взагалі не матимуть чим дихати. Там уже вирубали заправка. Тут уже там і там залишилося. Єдине, що у нас залишилося, це, що у нас зелений уголочок і все. Жінки скаржаться, у цьому мікрорайоні їх взагалі оточили магазинами та кіосками. Що так, як то кажуть, по хворобі сна немає. Тільки задрімав, тут уже ла-ла-ла-ла, крики, пісні, музика. І, коротше, говорю, нам оцей магазин тут не нужен взагалі. Люди кажуть, до будівництва дістатись не можуть, огорожа приховує всю роботу. І так само робітники не показують, чи мають дозволи. Викликали полтавці навіть поліцію. Правоохоронцям нібито пред'являли документи. До них не добереся, не доб'єся взагалі. Вони там у загородки і все. Вони вже тут видобули, вже під фундамент вже видобули яму, ці канали під фундамент видобули. А міліція нам сказала, як будуть рубати дерева, ви подзвоніть нам. Дверей у паркані немає, робітники відкрити не погоджуються. А ви ж туди якось заходите? Чи ви не заходите? Вони як і заходять. А при чому там начальство? Пенсіонери намагаються розхитати паркан, а далі ламають огорожу. Ура! Ура! Іди сюди! Приколі, чи що? Що? То тривай, давай, ми дай. Робітники, утім, не здаються. Можете нам хоч документи показати? Так, у нас все є, ми вже показували. В очікуванні зав'язуються словесні перепалки, і чоловіки таки йдуть на поступки. Давайте пойдемте посмотрим. Тронуто? Ні, ну ви почали за дерев'я. Тронуто хоч одне дерево. За парканом бачимо дерева. Роботи ведуть на ґрунті. За кілька хвилин приїздить якийсь чоловік. Він не дозволяє себе знімати. Пенсіонерам показує копії документів і радить іти до міських архітекторів за всіма відповідями. Ми звернулися за роз'ясненням до міської ради. Документи нам не показали. Коментувати на камеру не схотіли. Усе, що вдалося дізнатись через прес-службу. Дозвільні документи на розміщення споруди є. А ось що буде із деревами – невідомо. Далі цитата. Управлінням з питань містобудування та архітектури повідомлено власника тимчасових споруд на перехресті вулиці Гожулівська та вулиці Ковпака, управління житлово-комунального господарства та інспекцію по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста про необхідність дотримання вимог чинного законодавства під час встановлення тимчасових споруд, зокрема, щодо утримання зелених насаджень.